Друзі, добрий вечір. Я всіх радий вітати на сьогоднішньому стрімі. Мене звати Владислав Соловйов. Я журналіст та редактор 24-го телеканалу. Наступну годину ми разом тут з вами, які завжди будемо говорити про деокупацію півдня нашої країни. А допоможе нам в цьому розібратися херсонський активіст та політолог пан Володимир Молчанов. Він вже приєднується до нашої розмови. Пане Володимире, я вас радий вітати. Навзаєм вітаю, пане Владиславе. Насправді, давно ми з вами не виходили в прямі ефіри, багато тем накопичилося з нашого останнього стріму. Звичайно, все обговоримо трохи згодом, але зараз звертаюся до наших глядачів. Поставте, будь ласка, лайк, коментар та дзвіночок от під цим відео, бо саме так його потім подивляться якомога більше людей. Пане Володимире, пропоную почати з такої гарячої теми цього дня і, мабуть, вже цього тижня. По-справжньому добрий ранок сьогодні був у всіх українців. Ми давно мріяли, давно говорили, давно це обговорювали, але тепер вже потрапили в Кримський міст. За попередню інформацію, було зруйновано 1300 метрів полотна. Тож, на вашу думку, що там взагалі відбулося, яка буде реакція Кремля на це? Ну, ви знаєте, офіційна вже версія Кремля – це підрив автомобіля. Фури, власне, власник її ними встановлен. Особа водія не розголошується, хоча вони вже стрімлять в момент перевірки цього автомобіля, як виявилось. Крайніми будуть гаішники російські, тобто ГІБДД на їх відомстві цій жаргоні. І саме вони не додивились, схоже на те, якщо, звісно, ця версія буде залишатися основною. Що в ній не так? Не так те, що два прольоти, які впали, один з них впав, зрозуміло, можна це якось пояснити саме таким масованим підривом фури. А чому впав інший десь метрів за 50 від епіцентру вибуху, і між ними причому залишився такий собі частина цих прольотів, ще один прольот неушкодженим, це зрозуміти, власне, важко. Тому я думаю, що у цієї версії теж є свої, скажімо так, слабкі місця, які, можливо, потім ще будуть якось пояснюватися російськими цими слідчими, а можливо і ні, бо все одно, що не скажеш, всі повірять. Тут головне, скажімо так, політична складова будь-якої версії, бо вона, якою б вона не була, вона накладає певну, скажімо так, додаткову відповідальність на якесь відомство і навпаки зменшує її для інших відомств. Тобто, ну, якщо це ракети були, то це були дві ракети, по-перше. По-друге, нечуваної досі потужності, тобто ми ще не бачили в дії, так би мовити, Атакамса. Але це точно не Хаймарс, тому що ну, не звичайний Хаймарс, не буду там їх абревіатуру відтворювати, калібром 223 міліметри. Тому що ну, навіть не через те, що відстань набагато більша, ніж найближчим розташуванням ЗСУ до цього мосту, але й тому, що дійсно ми бачимо всі по Антоновському мосту, по греблі Новокаховської ГЕС, те, що ушкодження набагато, скажімо так, скромніші від влучання цих наявних зараз офіційно на озброєнні снарядів і ракет. Тому, якщо це навіть і був Хаймарс в новій версії, так би мовити, то теж трохи, скажімо так, дивно з одного боку, чому пошкодження більш схожі на те, що підрив був знизу, і, ну, тобто слідів вибуху, як такого на полотні, що впало, ми не бачимо. Ми не бачимо уламків, ми не бачимо ніяких інших баричних, так би мовити, ушкоджень, а тим більше термобаричних, тому що вибух ми бачили всі, що був кожен об'ємний вибух з високою температурою горіння. Тобто, ну, я не знаю, чим там було начинено, чи ту вантажівку, чи ту ракету, яка вдарила. Але в будь-якому разі, скажімо так, ушкодження більше схоже на те, що підрив був під полотном цього перекриття, і вже тоді воно впало, і, власне кажучи, ось той вогонь, що ми бачили, він вже був, так би мовити, не епіцентром. Це було
прорив крізь саме ці прильоти високого тиску і високої температури. Тому зачекаємо ще, що видадуть на гора росіяни. І головне, що ніхто насправді, бо це найкраща операція, про яку, принаймні, подробиці якої ніхто не знає, тому навряд чи ми найближчий час дізнаємось, скажімо так, якусь версію, яка буде бездоганною з одного боку, з логічної точки зору, і буде давати відповіді на всі питання, хто, навіщо і в який спосіб. Поки що чекаємо просто на те, що російські центри впливу різні, які між собою відкрито вже ворогують, будуть намагатися перекласти провину на конкурентів і таким чином перебрати на себе, тут же питання, мабуть, стоїть саме так, що перебирання на себе всієї влади і залишення Путіна як якоїсь ширми. Одні захищаються, такі як Шойгу, Єдина Росія, інші нападають, такі як ФСБ, і примкнули до них останнього часу Кадиров. Ну і це не єдині два центри, тому що можливо цілком, що це дійсно була якась, скажімо так, диверсія з внутрішнього російського походження. Ну, що стосується, навіть я не виключаю, що це можливий був теракт дійсно смертника. Як відомо, культура такої самопожертви з самогубством серед українців не поширена, навіть серед росіян не поширена. Скоріше, це більш схоже на якийсь шахідізм з боку фанатичних мусульман з Північного Кавказу. Ну, для того треба, мабуть, з'ясувати особу того, хто був безпосередньо за кермом. Ну і цілком можливо, звісно, що його використали, він, можливо, і не знав про те, що там у нього закладено. Скористалися просто тим, що вже було відомо, режим перевірок на під'їзді до мосту доволі таки, через масовий цей рух, доволі був ліберальним. Ну і що стосується того, що запалали ще й цистерни, це, можливо, це просто співпадіння. А можливо, якщо водій знав про те, що у нього там закладено, можливо, він свідомо вімкнув механізм підриву саме тоді, коли поряд рухався потяг із пальним. Ну, це такі версії. Я думаю, що зараз на Росії буде таке завивання на болотах. Одні будуть вимагати негайної стократної відповіді Україні по всім нашим мостам, по всім нашим електростанціям і таке інше. Вони це вже роблять, будуть вимагати крові, поки вони просто не знають, кого ж саме вимагати. І ми будемо спостерігати за масовими вкиданнями, може, протилежної інформації, хто ж за цим всім стоїть, хто, можливо, навіть змовився з Україною для того, щоб це провести. Будуть також спроби перекласти провину на Сполучені Штати, і таким спробою це вже таке додаткове копання проти Путіна. Я можу ще сказати, що в цьому підриві в будь-якому разі, звичайно, якщо за ним стоять саме російські якісь сили, це дезавоювання самого Путіна. Тобто на день народження такий подарунок, всі ці будуть про це говорити. І так само всі будуть розуміти про те, що Путін не відповідає в адекватно, скажімо, якщо звинуватять американські спецслужби. Тобто тут, можливо, цілком, що йде така гра на свідоме приниження верховної влади для того, щоб самого Путіна вже якось так сковернути. Ну, я не знаю, у них немає фігури, хіба що рівної Путіну за такою медійною розкруткою, за культом особи, яка там є. Тобто ні Кадиров, ні Пригожин, на яких зараз почали оці яструби ставити, вони не тягнуть на це, на таку роль. Більш того, вони взаємно, так би мовити, неприйнятні своїм симпатікам навіть, тому що руські націоналісти, ну, нацисти практично, вони, звичайно, не потерплять якоїсь чеченського супрематизму, а він там є прямим текстом, він демонструється цими бойовиками Кадирова. Ну і з іншого боку, звичайно, що самі кадировці теж, я думаю, не в захваті від русських нацистів, які їх не люблять і вважають їх на їх мові там чурками, точніше, у них є термін такий чуркобєси.
стосовно саме таких войовничих кавказців. Ну, це все ми будемо ще спостерігати, і нам, звичайно, треба зараз берегтися від того, що всі російські, скажімо так, військові, у кого є така можливість, вони намагатимуться зараз заслужити якусь зірку на погони в разі вдалої помсти злим укранацистам. А ними вони розуміють, зокрема, і мирне населення, тобто можуть намагатися вдарити по мостах, по електростанціях, по дамбах. Тому треба бути готовими, і особливо, звичайно, нашій ППО. Ну так, власне, багато версій з'являється щодо Кримського мосту. Але от пишуть про те, що Шойгу може піти відставку після сьогоднішніх подій. Як ви думаєте, наскільки це ймовірно? Ви знаєте, відставка Шойгу вже давно мусується цими російськими конкуруючою фірмою ФСБ, скажімо так. Але підрив Кримського мосту, якщо тільки не буде висунута версія все ж таки ракет і провалу російського ППО, то Шойгу тут ні до чого. Ви бачили, якщо дивилися відео цього автомобіля, там стоять, перевіряють люди в синьому камуфляжі, тобто співробітники російської поліції. В даному випадку вони кажуть, що це ГИБДД. Шойгу до них не має жодного стосунку. Більш того, і ФСБ не має жодного стосунку. Це, скоріше, вже такий удар буде по цілому конструкції російської влади. А чому ж, власне, не охороняли якось краще? Чому ті спецслужби, які мали таку можливість, не зробили все, що від них залежить, для того, щоб не допустити там проїзду фур з вибухівками. Тобто, скоріш за все, все ж таки, поки така версія буде у них основною, це удар не по Шойгу, а навпаки удар по ФСБшникам, бо Шойгу зі свого боку нібито зробив все, що міг. Ніяких навіть спроб авіанальоту, наприклад, чи безпілотників над цим досі не зафіксовано, воно охороняється і спробують довести протилежне. Тобто, ще цілком можливо, що це сам Шойгу міг таке організувати тоді вже. Ну, Шойгу або партія «Єдина Росія» – це вже такі синоніми практично. Я нічому не здивуюся, тому що задля того, щоб зберегти своє місце під сонцем, росіяни здатні на все, тим більше вони розуміють кінцевий крах цієї спецоперації так званої, тому їм, власне, і втрачати нема чого. Тобто Шойгу вже розуміє, що реальним маршалом йому не стати, і, крім слова «фанерний», він все ж таки залишиться фанерним генералом армії, а не маршалом. Йому вже не світить ніяких почестей і титула там завойовника Києва. І відтак, якщо вже на те пішло, то немає перемоги, але принаймні не буде і ганьби, як він собі так міг подумати. І це не лише Шойгу, це, звичайно, багато російських генералів і генштабу. І у них є такий інструмент, про який часто забувають, як головне розвідувальне управління Генерального штабу. Це такий конкурент ФСБ саме на ниві цього плаща і кинджалу. І ось багато в Україні російських агентів саме служать насправді не на ФСБ, а на ГРУ. І один з них, можливо, цілком Сальдо, херсонський гауляйтер, у якого певні тертя були з ФСБшниками, і навпаки його призначили саме ГРУшники. І ось тут цілком можливо, що саме ГРУ таке і організувало у відповідь на оці всі закиди проти свого шефа, які останнім часом поширились в російській медіасфері, серед російських пропагандистів, відверті наїзди йдуть. Ну, тобто, можливо, це був Шойгу, так. До речі, ми просто пам'ятаємо, що триває боротьба між Міноборони російським і ФСБ, тому тут можливо все. От, ну, звичайно, ми будемо сподіватися, що це зробили Збройні Сили України. От, на вашу думку, от що вам відомо, чи є у нас зброя, яка от дістає до Кримського мосту? Мені навпаки відомо, що такої зброї немає. От, знаєте, такі анекдоти, от цього нема, того нема, от того вже, ну, чого нема, того точно. Тому те, що мені невідомо, що вона є, це не значить, що її немає. Більш того, навіть якщо Сполучені Штати не повідомляли про те, що була така поставка, вони дійсно повідомляли, що такої поставки не було атакамсів або інших ракет, які дозволили бити далі, ніж 300 кілометрів, далі, ніж 250 кілометрів.
Тому це могли зробити британці, наприклад, у яких немає, на відміну від Сполучених Штатів, публічного розголошення військових постачань. У них є на озброєнні ці ракети американського виробництва, і вони не зобов'язані перед постачальником навіть ставити, здається, до відома його про таке, про свої, так би мовити, реекспорт, якщо це буде, бо між Британією і США абсолютно повна довіра в рамках такого, здається, там око п'яти, воно називається Five Eyes. Австралія, Нова Зеландія, Сполучені Штати, Канада і Велика Британія. Тобто у них є абсолютно повна військова і розвідувальна співпраця, і тому вони довіряють один одному абсолютно. То цілком могло бути, що це британська поставка, але це знов-таки абсолютно не точно. І більш того, якщо це так було, то принаймні їх би помітили. Чому так? Бо російські ППО, які, наприклад, захищають, намагаються захищати мости на Дніпрі, вони зазвичай помічають, щоб там не летіло, або це навіть снаряди із калібра, вони їх помічають. Просто швидкість така, і при цьому ще маневрування в повітрі, що більшу частину цих високоточних снарядів вони збити не здатні. Чого не скажеш, наприклад, про українського виробництва більш повільну реактивну артилерію, таку як Вільха. Вона теж високоточна, але її більше збивають набагато, і так само точку збивають набагато частіше, ніж оці хаймерси і снаряди класу Ескалібур. Там є кілька їх, власне, видів цих снарядів високоточних, не тільки американського виробництва. Та в будь-якому разі російська ППО, здається, не працювала, інакше б це помітили і вже б розповіли про те, що були пуски ППО, росіяни їх добре завжди помічають в небі, пусків не було. Ну, хоча, звісно, теж можливо, що вони там розслабились і навіть не відслідковували горизонт і тому прогавили їх. Тому теж не буду поки що якусь абсолютну впевненість в неможливості застосування Україною цих ракет висловлювати. Та в будь-якому разі я б не сказав, що так би нам вже і потрібно, особливо те, що щоб визнали, що це саме ми зруйнували цей міст ракетами. Слава славою, можливо, колись це буде відкрито і хтось отримає заслужені почесті за це з ЗСУ. Але ж зараз нам, мабуть, набагато цікавіше буде, якщо на Росії поглибиться оця криза влади і підсилиться на накалу цих страстей з приводу доступу до тіла або до ширми, якщо вони намагаються всю владу взяти. Тобто Україні це життєво необхідно, скажімо так, щоб на Росії була така криза. Тому не треба так, зараз будемо на це сподіватися, але водночас я тут не виключаю, що, наприклад, тут після сьогоднішнього дня, наприклад, міністр оборони Резніков вийде і скаже, що ми отримали чергову партію зброї нової. Ну, це моя, скажімо так, мій погляд, моя порада. Я б цього не робив, але ж там, можливо, більше є інформації. Тому, і якщо так буде, то це додатковий удар по Шойгу. І чим це все завершиться, якщо, наприклад, владу захопить це угрупування, яке спиратиметься на такі приватні практично армії різних феодалів без моралі, без освіти, таких як Пригожин або Кадиров, то я не думаю, що нам це зараз на користь піде. Росіяни такий народ, ми бачимо, що вони бунтувати не стануть, навіть якщо до них всіх, до російської армії, вже ставитимуться так само, як ставляться зараз до всередині цих вчасних воєнних кампаній. Тобто там ми прямим текстом всі чули промову Пригожина перед ув'язненими, де він казав, що у нас вихід тільки один – померти або завершити свій термін там півроку, здається, у нього контракт, і піти на волю. Тобто в зону ви точно вже не повернетесь, тому що за дезертирство чи якісь інші непокору у нас одне покарання – це розстріл. Прямим текстом, в порушення всіх можливих російських законів, на що ніхто не зважає там вже давно. Я думаю, що в разі такого підсилення цього угрупування подібна практика буде розповсюджена на всю російську армію.
Але ж оскільки російська армія зараз навіть не та, що була в 1917 році, немає своїх більшовиків, які б вели там розкладаючу роботу, немає, скажімо так, якоїсь сили, яка там це були ліберали тоді, зараз ліберали набагато менш впливові, ніж вони були тоді, які б показували нікчемність того режиму правлячого. Тобто вони розуміють цю нікчемність, але ж якщо тоді ці умовні ультраправі, ті, що, наприклад, вбили Распутіна, вони абсолютно не мали популярності ні в народі, ні серед інтелігенції, ні серед промисловців, підприємців, бізнесменів тодішніх, так, то вони просто спромоглися вбити Распутіна і все. Все, на що вони були здатні, оці Чорносуха, Шульгін, Курішкевич і інші. Будемо сподіватися на таку випадкову табакірку в Кремлі, як то кажуть, але будемо дивитися, як будуть розгортатися ці події, тому буде видно. Давайте я пропоную поговорити про, мабуть, вже традиційну тему на наших ефірах, про ситуацію на передовій на півдні. Цього тижня Збройні Сили України на нас не можуть натішити насправді своїми успіхами. Вже Генштаб каже про те, що лише з початку жовтня ми звільнили щонайменше 29 населених пунктів на півдні. Будемо сподіватися, що на момент нашої розмови їх вже буде більше. Також, якщо от відкрити карту Deep State, то ми бачимо, що Збройні Сили України, вони все ближче і ближче вже наближаються до Херсона. Тож, пане Володимире, яка у нас зараз ситуація на передовій, які успіхи мають Збройні Сили України? Відразу уточню, що населених пунктів має бути 31 звільнений. Два з них – це ті, що знаходяться також, так би мовити, в тилу тих, що вже оголошені звільненими. І таким чином зараз 4 громади Херсонщини звільнені повністю. І крім того, в більшій частині звільнені Великоолександрівська і Калинівська громади. Що відбулося? Відбувся той же знаменитий прорив в районі Кавуна і пам'ятника Кавуну і Золотої Балки. Прорив був набагато глибшим, ніж це можна уявити собі з карти, тому що легкі сили, можна їх назвати ДРГ, вони проникли практично на околиці Береслава. Тож дороги Т-0403 Береслав-Мар'янськ. Вони туди проникли, вони спричинили таку первинну паніку в усіх рашистських гарнізонах, які розташовані на захід були від цієї дороги. Чому так? Тому що ця дорога була єдиною артерією, яким вони могли отримувати безперебійне постачання. Тим більше тоді йшов ще й дощ, і були розмиті всі ґрунтові дороги. Інша дорога, яка називається Т-2207, вона таким напівкільцем охоплює, починаючись від Т-0403 в районі Береслава і закінчуючись на Т-0403 в районі цього самого Кавуна. Ця дорога напівкільцем охоплює село Брускінське, колишній районний центр селища міського типу Олександрівку. Далі це йде селище Архангельське, яке було крайньою точкою утримання росіянами перед проривом. Далі воно йде на Високопілля, яке було вже звільнено на той момент. І далі йде ще низка сіл, таких як Миролюбівка, поряд розташована Любимівка, Петрівка і Хрещенівка. Там вже ЗСУ стояли в Петрівці на околицях Хрещенівки. Та все ж таки росіяни, скажімо так, цією дорогою сповна користатися не могли через те, що вона була перерізана для початку в районі Брускінського ще плацдармом, який влітку був створений на Інгульці. І, по-друге, от на півночі, там, де я казав, в районі Миролюбівки і Петрівки, так само був, принаймні, вогневий контроль ЗСУ над цією дорогою був забезпечений. Ну і не треба ж забувати, що Високопілля також воно було звільнено. І таким чином між цими двома ділянками дороги, які росіяни ще якось контролювали, між ними була практично кілька таких проміжків вогневого контролю Збройних сил України. Тому основне було оце артерія, який ЗСУ проривалося. І з неї були відгалудження покращених ґрунтових, білощебеневих та просто польових доріг, якими росіяни постачали оці свої гарнізони. Це, до речі,
От ви зараз на карті показуєте, так, це 6 бригад і деякі окремі частини ще саме в тому північному напрямку. Деякі з них дуже сильно вже пошарпані були, такі як 11-та повітряно-десантна, або ж та сама бригада берегової оборони, здається, 126-та Чорноморського флоту, яка саме і тримала цю дорогу в районі Кавуна. Вони були найменш боєздатними, і саме по одній з них, таких менш боєздатних, і було нанесено цей удар. У Росії були проблеми з ротаціями, але, здається, вони саме в той час і здійснювали цю ротацію. Тобто прислали свіжих, які ще не були готові до такої інтенсивності боїв. В будь-якому разі, що далі відбувалося? Коли ЗСУ до, умовно кажучи, Дучан, до північної основної частини Дучан, там це село, велике село, близько 3000 довоєнного населення, воно поділяється на дві частини глибокою балкою. Південна частина за цією балкою, яка розташована, це десь там 200 осіб там мешкало, тобто вона невелика відносно, більша частина на півночі. І ось до цих дучан було здійснено основний прорив головними силами. А далі пішли вже там, де не було гарантій, що збережуться переправи, пішли вже легкі сили, які дійшли до Береслава і осідлали, так би мовити, головні повороти. Головні повороти на російські комунікації. Це ґрунтова дорога на Нову Кам'янку, все це в західний бік з дороги 0403. І асфальтова дорога Милове-Суханове-Борозенське, яка далі ще в якості такої вже покращеної ґрунтовки білощебеневої доходить через Трифоновку до Великої Олександрівки. Власне, на Трифоновці сходилися обидві ці дороги з Новокам'янки також, і всі вони зрештою входили в Велику Олександрівку. Через те, що сталося оце такий прорив, і обидві ці дороги були перекриті українськими ДРГ, то росіяни здійснили відразу кілька різнонаправлених кроків. По-перше, вони намагалися, підняли авіацію, намагалися бомбити. Дійсно, їм вдалося пошкодити переправу в районі, оцю, саме в районі Дучан. Пошкодити, вона там не є немає повноцінного мосту. Там є водопропускна споруда довжиною, шириною, точніше, десь, яку вони повністю авіабомбами зруйнували. І це, звісно, унеможливило подальше просування головних танкових частин, танкових сил прориву. Тобто залишилося повертатися тим, хто був оце задіяний, але вони виконали свою основну роботу. Чому? Що посіяли паніку серед цих російських гарнізонів, і ті посипалися. Передусім це Архангельське, яке трималося кілька місяців практично на два боки в такому напівоточенні, і трималися вони завдяки глибоко вкопаній такій обороні, зокрема і танкам, і бойовим броньованим машинам, які були закопані в капоніри, перетворенню хат, кам'яних парканів на вогневі точки. І того, що дійсно для ЗСУ ці штурмові дії з масовими такими втратами – це неприйнятна річ. Тому артилерії у нас був, принаймні тут на Херсонському напрямку, приблизний паритет в артилерії, тобто у них є нестача снарядів, у нас є достатньо снарядів, але насправді те, що для нас достатньо, це для них глибока нестача. Тобто приблизно кількість артилерійських обстрілів і снарядів, що летять від них до нас і навпаки, вона приблизно зараз тут однакова, на відміну від, наприклад, Донецького фронту, де десятиразове у них перевага може бути. І ось що відбулося далі. Паніка ця. Росіяни просто в ніч зібралися і сіли на цивільний транспорт, який вони віджали, і яким давно вже здійснювали постачання. Тобто у них немає тої техніки в мобільному вигляді, яка у них в штаті є в цих частинах, ротних тактичних групах, які обороняли села. Вона в них слугувала вогневими точками, а використовували вони для власного постачання, для ротації, для евакуації поранених, використовували виключно цивільний транспорт, на який намалювали на дверях там букву Z, щоб свої не били. Україна, звичайно, що дуже
треба ретельно було все перевірити, щоб вдарити по такій цивільній автівці, бо невідомо ще хто там їде. Тому вони користалися таким маскуванням під українських цивільних і більш-менш безпроблемно їздили по цим селам. Хоча, звичайно, постачання це було дуже сильно обмеженим через те, що ці вантажівки навіть, тим більше газельки чи легковий транспорт, вони не придатні були для, наприклад, перевезення великих партій снарядів. Тому тут, так мовити, палиться про двох кінцях з таким маскуванням. Але, тим не менш, росіяни втекли з Архангельського. Побачивши росіян, які тікають з Архангельського, втекли росіяни з Старосілля. А це таке ключове село, яке знаходиться південніше залізниці, яка, власне кажучи, відсікала Архангельське, йде від Білої Криниці на Високопілля з південного заходу на північний схід. Власне, Снігурівка Апостола, це залізнична гілка. І ось, коли втекли вже росіяни з Старосілля, то це стало таким, знаєте, спричинило ефект доміно. Якщо ЗСУ заходять до Старосілля, де така піднята висока місцевість, вони можуть практично нищити гарнізон в Новодмитрівці, яка знаходиться південніше. Якщо вони беруть Новодмитрівку і Старосілля разом, то вони можуть нищити Велику Олександрівку, далі Малу Олександрівку, Давидів Брід, тобто всі гарнізони, які сиділи на Інгульці, які були добре укріплені і більш-менш успішно тримали цей фронт. Вони таким чином через втечу від Старосілля вони були приречені. І оце спричинило єдине, я так думаю, про це мало хто, мабуть, скаже, я думаю, що спричинило ефект цієї паніки, які посіяли українські ДРГ. Потім вже було вже пізно, коли вони залишили зараз оці приінгулецькі всі села і відступили навіть від Дучан, хоча зараз намагаються триматися ще за Саблуківкою і Качкарівку в тилу, власне кажучи, дороги на березі Каховського водосховища, в тилу дороги Т-0403 між Дучанами і Миловим. Та все це ж, так чи інакше, це передові загони, тобто основна лінія оборони у них проходить по спочатку Милівській балці перед селом Милове, а потім по згаданій вже мною дорозі Милове, Суханове, Борозенське. Вони укріплювали цю дорогу, вони будували там вогневі позиції ще навесні, як тилову лінію оборони. І зрештою там проходить траса старого каналу, зрошувального каналу з бетонованими стінками. А ми вже бачимо на прикладі Херсонського напрямку, що саме такі канали дуже вдало використовуються обома сторонами зараз, як окопи, як протитанковий рів, як така своєрідна база для того, щоб поряд копати бліндажі. Тобто ця лінія оборони доволі, скажімо так, є серйозною перешкодою для подальшого просування ЗСУ. Але у неї є один такий суттєвий недолік. Вона за Борозенським зараз закінчується своїм, скажімо так, своїм лівим флангом або північно-західним своїм кінцем, закінчується на позиціях Збройних сил України. Тобто Збройні сили можуть у фланг цієї лінії оборони бити, можуть бити в тилний з Давидового Броду. Що, власне, і відбувається зараз? Тобто зараз відбуваються мобільні з високої інтенсивності бої по лініям Грузкінське. А от далі я би хотів назвати ті села, де зараз ідуть бої, далі на південний схід від Брускінського, але я не стану цього робити просто тому, що є режим тиші, по-перше, а по-друге, є доволі суперечливі відомості про те, в будь-якому разі, чи то мінімальне, чи то максимальне можливе просування ЗСУ на тому напрямку, воно свідчить, що ця лінія оборони, про яку я казав, від Милового до Березенського, вона вже зараз перебуває в такому собі напівоточенні. І зараз все залежить від того, чи зможуть росіяни цей котел, своєрідний котел, в даному разі я маю на увазі не оточення, а маю на увазі котел, де все вариться і википає. От чи зможуть вони в цей котел, що зараз відбувається на південний схід від Брускінського, перекидати додаткові сили,
перекидати техніку і таким чином стримувати подальше просування ЗСУ, чи не зможуть. Тобто у кого більше є резервів, у кого є більше бажання, можливо, все тут. Можливо, ЗСУ зараз почне наступ в іншому місці, наприклад, і таким чином виявиться, що цей напрямок був другорядний. Можливо, буде навпаки перекидання додаткових сил і можливостей і просування до, наприклад, Львового чи Шилової балки. Таким чином, з відсіканням Берислава і всіх просування з його оточення. Можливо, буде просування альтернативне чи додаткове по південь від, точніше, спочатку на захід по Інгульцю, по лівому берегу Інгульця Калинівське, Бобровий кут, Євгенівка і Івано-Кепіне з залізничним мостом підірваним вже. Таким чином буде відсічена Снігурівка. Росіяни з непрямих таких доказів цього останнього просування є відеосвідчення самих росіян про те, що Снігурівка зараз в оперативному оточенні перебуває і з того берега, тобто з лівого берега Інгульця, стоїть ЗСУ і здійснює вогневий контроль як над самою Снігурівкою, так і над комунікаціями до неї. Але ж це такі свідчення непрямі, тому я не буду теж на них зараз наполягати. Кажу лише те, що попри, скажімо так, певне затягування того плану, який для себе ми могли зробити по відступу росіян з правого берега взагалі через цей ефект доміно. Попри це все, ефект доміно продовжується. Вони можуть лише зараз своїми цими діями по заганянню нових резервів через греблю Каховської ГЕС, де вони, до речі, танки не можуть пересувати, тому що решта покриття мосту, воно не витримує ваги танків. Тому з наступальною технікою у них трохи не склалося там, хіба що вони її пересувають на понтонах. І саме завдяки тому, скажімо, росіяни можуть лише відтермінувати невідворотній кінець, який буде у вигляді їх або повного відступу, або затриманню на п'ятачку в районі Шилової балки. Ну і це останнє це просування, воно спричинить вже недоцільність того самого ефекту доміно, недоцільність оборони Херсона, тому що в тил добре вибудованим російським позиціям, які мають в основі сило Правдини, тил можуть спокійно заходити тоді вже будь-які групи, навіть важкі танкові групи за допомогою понтонних переправ, заходити їм в тил вже в Миколаївській області, південніше Снігурівки. І таким чином вони змушені будуть так само відступати не тільки до Шилової балки, але й до Херсону. Я думав, чесно кажучи, що це буде скоріше трохи відбуватися. Тобто я думав, що російська паніка продовжиться, що вони не будуть насилати зараз всіх оцих чмобіків, яких вони навезли в величезній кількості, що вони не будуть їх перекидати в якості просто живої сили для затикання цих дірок. Ну, але вони це ж таки нам треба час на те, щоб перемолоти оце м'ясо. Давайте ще от про котли ми трохи згодом поговоримо. От маємо інформацію про те, що окупанти нібито полишили нову Каховку, натомість перекинули свої сили до Борислава. От в чому логіка у таких дій? Поясніть. По-перше, вони, звісно, не полишали. Це якісь просто частини, які були резервом в Новій Каховці, а резервів там цілих дві армії. Тобто, ну, приблизно, скажімо так, на лівому березі зараз стоїть до 40 тисяч росіян озброєних. В різних локаціях, в різних населених пунктах, чи просто в лісі вони окопуються. І коли зараз туди везуть ще цих мобілізованих, то їх просто нема де розміщувати. І відбувається така цікава річ, що намагаються боєздатну частину цих резервів і будь-який спосіб доступний перекидати на правий берег для того, щоб затикати дірки. Це не лише мобілізовані, це і ті, хто стояв раніше на правому березі, на лівому, вибачте, березі. На їх місце заходять оці мобілізовані, які не є поки що як такою, не пройшли бойового злагодження, це просто юрба, озброєна юрба. І характерний приклад, що ті, хто йдуть геть, вони розкорочують ті свої місця розташування, тобто
здійснює таке пограбування, не думаючи про долю майбутніх своїх тої зміни, яка на їх місце прийде. Ось, наприклад, в Олешках розкорочили котельню 4-ї школи, де до того сиділи після того, як пішли. Але на їх місце заходять ці мобілізовані, і їм вже буде взимку там не переливки через те, що газова котельня розграбована. Це просто один з прикладів. Тому я думаю, що навіть якщо в Новій Каховці стало менше росіян, це лише тому, що одні пішли, і, як правильно сказано, на Берислав, тобто їх перекинули. Попри нестачу техніки і артилерії, їх перекидали в якості такої живої сили для захисту Береслава, для захисту Мілового. От зараз в Борозенському і Міловому росіян більше, ніж місцевих жителів. Вони їх практично загнали по підвалах, стріляють по всім, хто намагатиметься просто рухатись. Тобто там зараз не позаздиш тим українцям, які там залишились, але росіян до 2000 в Миловому, наприклад, і, можливо, ще більше в Борозенському, бо туди ще й відступали, і не всі, мабуть, пішли, поїхали далі. Хоча вони і не боєздатні, але ж цілком можливо, що ті кадирівці, що стояли навіть в Борозенському, вони їх зупиняли і окопуватися і, скажімо так, засісти там в обороні. Та все ж всі ці авральні заходи з боку Росії, вони лише відтерміновують їх кінець, тому що сталої оборони у них від Брускінського і далі на захід і південний захід у них немає, по-перше, а по-друге, там немає і такої кількості достатньої сіл, де можна було б закріпитися і створити вузли оборони. Тобто для того, щоб створити вузел оборони в селі, треба набагато менше часу, ніж, наприклад, створити його в чистому полі. З дорогами так само не склалося, і коли буде зараз погіршення погодних умов і осіння багнюка, вона на Херсонщині настає десь приблизно в листопаді. Тобто досі ще, коли йде навіть дощ, потім під осіннім сонцем все висихає. І це лише тимчасові труднощі для обох сторін зараз, можливі розмиті дороги, такі, як були вони саме перші два дні наступу. Тому до листопада, скажімо так, те, що ЗСУ зможе взяти, це буде вже безперечним взяттям, тобто росіяни не зможуть ні контратакувати потім вже, ні нормально здійснювати якесь постачання тим, хто все ж таки в тих опорних пунктах, які вони там на швидкоруч створюють, зможе осісти. Це буде багнюка суцільна. І що далі? Далі, звичайно, що у наших теж може бути така ж сама багнюка. Тут варто подумати, як саме захопити якомога більше доріг з твердим покриттям. Наприклад, така дорога йде від Давидового Броду до Снігурівки, точніше, до лівого берега напроти Снігурівки, зараз, бо мости підірвані. Вона йде вздовж Інгульця. Вона є білощебенева дорога. Ну, про ті дві, я казав вже, асфальтові, деякі ділянки їх взагалі після великого будівництва були в ідеальному стані на момент вторгнення. Інші ділянки були в жахливому стані, там до 1,5 метрів напливи і ями. Ну, можете собі уявити, як там було легковим автомобілям їздити, але все ж, коли йде дощ, то іншого шляху, ніж така дорога, просто не існує. Це в районі Архангельського такий стан був цієї дороги, коли я заміряв сам до 1,5 метрів різниця між напливом і ямою по висоті. І ось росіяни, скажімо так, на лівому березі, на правому березі, точніше, на правому флангі цього плацдарму лівіше Інгульця, вони приречені абсолютно. Ну, а на правому в районі Херсона поки що для них нічого такого не настало, вони ще цього можуть не розуміти, що вони теж приречені. Але коли з району Миківського по їх переправі почнуть гатити українська артилерія, то вони зрозуміють все те нещастя, з яким вони, скажімо так, народилися для того, щоб померти на правому березі, бо втекти навіть вже не вийде. Буде холодна вода. Ви вже, власне, почали говорити частково про можливі котли на Херсонщині. От військові експерти кажуть про те, що їх може бути декілька на півдні. От на вашу думку, де вони можуть виникнути? Та чи буде воля російських солдатів триматися там до останнього? Ви знаєте, ми бачимо поведінку російської кадрової армії, яка при слові «котел»
не слухаючи ніяких команд зверху, просто знімається і тікає. Це поведінка людей, які провели півроку вже в війні, які успішно доволі, так скажемо, обороняли позиції від натиску ЗСУ. По контрнаступ фактично був оголошений ще наприкінці серпня. І вони сиділи, тобто обороняли від безпосередніх спроб тиску з нашого боку, хоча, звичайно, це не був той тиск, який звичний їм, тобто не було, скажімо так, масованого застосування артилерії і потім ЧВК у вигляді таких смертників, які лізли на позиції для того, щоб зачистити тих, хто не пішов, не відступив, або намагається там якось чинити ще опір. Такого не було, але все ж вони там сиділи, і можна сказати, що вони виконували ту задачу, яка була перед ними поставлена. Незалежно від там рівня їх конкретно стійкості, здатності витримувати, наприклад, артилерійський вогонь чи ближній бой. То, як бачимо, при слові «котел», при загрозі відрізати їх від комунікації постачання, вони просто знімаються і тікають. Після Лімана, після Ізюма, для них це стало таким трендом. Як поводитимуться мобіки, які, з одного боку, вони не прийшли злагодження бойового, з іншого боку, вони не мають такого досвіду, тобто цілком можливо, що вони не підуть своєчасно, вони сидітимуть, можливо, у них немає транспорту, не буде. Поки їх привозять, розміщують так само, як і раніше робили ці кадрові, тобто що вони робили? Вони розміщувались в якихось об'єктах, де можна розташувати велику кількість людей одночасно. Якщо тільки стає про це відомо, їх накривають, там величезні втрати у них. От нещодавно таке було в двох селах, будинки культури, школи. Або ж просто навіть не смійтеся, свинарник. Вони можуть де завгодно розташуватися, навіть в діючому свинарнику. Там просто в стойлах для свиней. В будь-якому разі, як би там не було, ці свіжо мобілізовані, вони є небоєздатними з одного боку, з іншого, цілком можливо, що вони не тікатимуть просто через те, що їх забудуть про це повідомити, а ставлення до них, зокрема, в російському командуванні набагато менш лояльне, ніж до вже контрактних, так би мовити, службовців. Тут можна абсолютно впевнено сказати, що до контрактних службовців російське командування ставиться як до білих людей, умовно кажучи, а до донецьких мобілізованих, до своїх тепер уже мобілізованих. Тобто це не расизм, це не якась там донецька фобія чи луганська фобія. Це просто відомча, скоріше так, скажімо, корпоративна солідарність. Рядовий контрактник російської армії, він цінніший набагато, ніж мобілізований донецький, луганський, або ж мобілізований, як виявляється, і росіянин так. Ну і бойова цінність його, звичайно, оцінюється як низька, і тому, можливо, і це є причиною. На нашій ділянці поки що не відзначено вагнерівців, на щастя, тому що до них теж приблизно таке саме ставлення, як до штрафбатів в часи Жукова, в часи Другої світової війни, або до так званих чорнопіджачників. Тобто це, власне, наші діди і прадіди, вони якраз мали високий шанс стати такими чорнопіджачниками, коли їх мобілізовували без оформлення жодного, без форми, без зброї, і кидали просто на німецькі позиції в 43-44 роках. Я це від свого діда знаю просто прямим текстом, як це все було, як заград загони стояли ззаду. Так ось, зараз приблизно таке ж ставлення буде до цих росіян, і цілком можливо, що вони, хоча і не спричинять якогось ефекту вбивчого для ЗСУ і для нашого просування, але все ж вповільнять його в стилі цього сталінського 41-го року, просто зальють кров'ю, закидають м'ясом і уповільнять це просування, можливо, навіть встигнуть якусь лінію оборони підготувати. В будь-якому разі ця лінія оборони буде гіршою, ніж вона була по річці Інгулець. Мало того, вона буде гіршою ще й тому, що все менше і менше у них є можливість перекидати техніки. Чим ближче ЗСУ до греблі, тим
стає сильнішим, вогонь по неї, вогневий контроль. Попри те, що росіяни інтенсифікували перекидання, але все ж, я думаю, що ці греблі довго не встояти, тому що існує технічна, я про це неодноразово казав, існує технічна можливість її просто змити. Не греблю саму, я маю на увазі, не лікати. На місто, власне. Ні, на місто, Боже спаси. Я маю на увазі шлюзовий канал шлюзового ходу, який вони засипали зараз щебенем, і по ньому їздять. Висота цього цієї дамби, ерзац дамби, на 4 метри нижче рівня води у водосховищі. Тобто, якщо знищити шлюзові ворота, верхні шлюзові ворота на шлюзовому каналі, то стовп води висотою 16 метрів просто вдарить по цій дамбі, і висота її буде, цієї води буде на 4 метри вища за верхній рівень цієї дамби. Ну, що буде з щебенами, навіть з тими вагонами, які вони скинули в основу цієї дамби, ну, неважко уявити собі. А що стосується русла Дніпра південніше, от ви зараз показали карту, бачите, якщо дамбу цю, і на півдні, в південній частині, яка прилягає до Нової Каховки, є такий шлюзовий канал. Його неважко буде роздивитися, якщо збільшити карту. І ось цим шлюзовим ходом піде такий водяний вал, який розтікатиметься потім Дніпром. До 2,5 метрів буде висота підйому води в самій Новій Каховці. До метра висота підйому води в районі Херсона. Катастрофічних наслідків від такого метра підняття не буде, хоча буде підтоплено нижньодніпровські піски, буде підтоплені всі російські переправи, якими вони зараз користуються в районі як Залізничного, так і Антонівського мосту. Так само в районі Корсунка-Львова і в районі самої Нової Каховки, де вони також облаштували собі між центральною основою і рибінспекцією в такому парку, який виходить на берег Дніпра, також влаштували переправу з низького берега, цей берег буде підтоплений. Тобто навряд чи там колісний транспорт зможе якось пересуватися вже на правий берег. Ну і при цьому транспортного сполучення практично не стане, а водним транспортом, яким вони досі користуються, його стає все менше, тому що баржі, понтони, Україна знищує баржі особливо, якщо понтони вони можуть довозити нові, то баржі, які беруть набагато більше цивільного транспорту, цивільного, до речі, підкреслюю, що вони використовують для свого постачання також цивільні фури, його ставатиме все менше і менше, і таким чином постачання того групування, воно все погіршуватиметься і погіршуватиметься. Ну і тікати, знов-таки, коли вони тікатимуть, їм не буде на чому. У тих, хто втечуть раніше, вони не стануть переправлятися повторно, щоб забрати нову партію. Тому, скоріш за все, дуже багато росіян знайде свій кінець або в котлі, в фактичному котлі. Це не котел буде в класичному вигляді, це буде просто відрізаний відсутністю переправ від основних сил угрупування. Або потонуть в Дніпрі, якщо пробуватимуть переправлятися на підручних якихось засобах холодної води. Тому перспективи такі погані для них. Багато хто це розуміє, тому саме ми бачимо потік справжніх росіян, які просто зараз переправляються на лівий берег, де їх зустрічає ця Росгвардія і здійснює фільтрацію. Що з ними потім відбувається, невідомо, але здається, що навіть росіяни раніше просто знищували, вбивали донецьких дезертирів, не всіх. Інші дезертири писали рапорти про звільнення з лав російської армії і їх відпускали. Цього разу так вже не буде, оскільки мобілізація не дозволяє писати ніяких рапортів про звільнення, по-перше, а по-друге, тобто всі вони є дезертирами. Ну, а по-друге, з іншого боку, кадирівці, мабуть, переглянули це ставлення і перестали всіх вбивати, тому що зрозуміли, що так нікого й не залишиться. Або і проти них можуть якісь заходи здійснювати після того бою, який стався в районі в самому Херсоні. Вони, здається, трохи подобрішали і десь відправляють в Крим цих втікачів росіян, хоча і позбавляють їх всього того награбованого, що вони намагаються з собою переправити.
А що там з ними далі відбувається, я чесно не знаю. Можливо, їх зараховують до Вагнера. Ми зафіксували ваші прогнози, сподіваємося, так і буде. Кілька хвилин залишається до кінця ефіру. Коротко, якщо можна, для Путіна особисто важливіше зараз втримати Донбас чи південь України? Дуже дивно. Навіть не знаю, що для нього важливіше, тому що логіка божевільного важко прогнозовується, важко читати її. Зараз, коли задають це питання оці російські яструби, як це так, що ми втрачаємо російську територію, і ніхто на це не реагує, ми не бачили і не чули слова Путіна, наприклад, про те, що у нас забрали російську територію, ай-яй-яй, ми зараз вам помстимося. Взагалі нічого про це не було. Було про те, що там я закликаю Україну вивезти з російської території, з Запоріжжя, з частини Херсонської області, вивезти війська. Ну, ще, звичайно, Слов'янська, Краматорська. Тобто, ну, це було, звичайно, знущання. Знущання продовжується. Таке враження іноді, що всі гауляйтери і колаборанти задалися такою, за мету поставили просто дратувати українців в окупації, дратувати втікачів, які евакуювалися. Як це відбувається? Коли кажуть, що нас знову 150 мільйонів, тобто рахують всіх-всіх українців, які проживали в Херсонщині, на Запоріжжі, які живуть зараз в місті Запоріжжя, рахують вже російськими підданими. Кажуть тим, хто там залишився, що от тепер ви всі граждані Росії. З натяком, звичайно, на те, що тепер ви будете мобілізовані, незалежно від того, що абсолютно більшість, звичайно, ніякого бажання брати ці російські паспорти не виказувала. Все це поздоровлення Путіну, яке влаштували таку, знаєте, сцену на вулиці Суворова, на проспекті Ушакова, саме для того, щоб там показувати якісь плакати з поздоровленням на електронному табло, поздоровлення, і ще й херсонці, один херсонець, точніше, вибачте, не херсонці, а херсонець, прийшов і привітав Путіна, побажав йому там довгих літ керування. Тобто знайшлась така подлюка в Херсоні. Ну, їх там більше, звичайно, але один наважився зараз це зробити. Все це, звісно, і дратує, і лякає тих херсонців, що сидять в окупації, тому що люди бояться і посилення репресій, і бояться цієї мобілізації. Більш того, розпорядження, які Сальдо розсилає по контрольованим підприємствам, підготувати мобілізаційний резерв. Вони якось абсолютно не в'яжуться з заспокійливими його ж словами про те, що ніякої мобілізації не буде, не лякайтеся, все буде гаразд. Тому херсонці, звісно, дуже сильно очікують, крім тих, хто вже засвітився в зраді, сильно очікують на ЗСУ. Більш того, багато хто з херсонців ще не розуміє, але що буде з газом для центрального опалення, абсолютно відповіді немає. Росіяни поступово відновлюють знищений в Брилівці невідомо ким газопровід. Невідомо ким, тому що не було офіційних повідомлень про удари ЗСУ в тому районі в ту ніч. Так чи інакше, була пожежа, перекрили газопровід в районі Олешок і весь південний захід Херсонської області, а також і Каховка з Новою Каховкою та Таврійським залишились без газопостачання. Поступово його відновлюють і підключають. Газ – це український, щоб всі розуміли. Кримського газу немає. Росіяни не прокладали підводного газопроводу на Крим. Крим живиться власним газом, якого заледве вистачає самому Криму. Зараз його не факт, що вистачить через те, що принаймні дві платформи згоріли, одна з них досі горить в морі, вишки Бойка знамениті. І тому про постачання з Криму взимку газу немає і мови ніякої. Але ж з іншого боку, чи буде Україна постачати газ загарбникам, які зараз опанували ці комунальні підприємства, котельні зокрема, давати їм обіти. І навіть в мирні часи Нафтогаз не хотів постачати газ через заборгованість і фактично банкрутство. Тому я думаю, що зараз захоплені підприємства очікують те ж саме, що газа на них постачатись не буде. Буде в тому обсязі, в якому є зараз постачатися газ для побутових потреб.
Якщо росіяни спробують використовувати цей газ, який йде для побутових потреб, на потреби опалення, то не вистачить ні на опалення, ні на побутові потреби. Тобто херсонці в будь-якому разі очікує неприємності, принаймні, щонайменше з центральним опаленням, а щонайбільше із побутовим газом також. І саме тому вони ще більше зацікавлені в цьому якнайшвидшому звільненні. Ну так, тут логіку божевільного насправді складно зрозуміти, тому тут в цьому плані з вами погоджуюсь. Давайте ще от буквально хвилинку маємо до кінця ефіру. Хотів би запитати не менш, давайте поговоримо ще про не менш важливу та цікаву тему про евакуацію з тимчасово окупованих Херсонщини та Херсона. От зараз, от на цей момент, чи є ще евакуація, чи можна виїхати, чи вже краще просто дочекатися Збройних сил України? Ну, якщо ви не чоловік віком від 18 до 35, то у вас теоретичний шанс залишається. Залишити Крим, вибачте, залишити Херсонщину двома шляхами, через Крим та через Васильівку. Тобто тими самими шляхами, які були. Через Крим зараз питання залишається відкритим, як фізично можна виїхати. Можливо, через паром, який вони запустять, але будуть там величезні черги, тому що у них залишилось з 15 паромів, які функціонували до 15, власне, транспортних засобів паромних, які функціонували до відкриття Кримського мосту, у них залишилось від 4 до 6 власне, суден, які зможуть здійснювати ці начо в Чорноморській акваторії. Зрешти суден, 4 найбільших пароми, які були у Bareboat Charter, це європейські судна, на жаль, попри санкції, європейські перевізники радо допомагали Путіну в перевезеннях в окупований Крим. Зараз вони навряд чи на це ризикнуть, навіть якщо Туреччина пропускатиме пароми через Босфор. Ну, скоріш за все, пропускатиме, і вони вже наші непевні союзники і турки. Та все ж на це потрібно дуже багато часу, щоб знайти будь-які зараз пароми. Росія ніколи не мала такої хорошої паромної. Тобто з цим будуть проблеми навіть чисто фізично. Тим більше, звичайно, контроль буде ще ущільнений, стане жорсткішим на Тамані. І до українців буде особлива, звичайно, увага, особливі претензії, особлива така прискіпливість при перевірці українців, не тільки чоловіків, там, скажімо, від 35 років, але і до жінок, і до дітей, і до старих людей. Що стосується Васильівки, то зараз там також черга, тому що росіяни вимагають вже, облаштовують, так би мовити, прикордонні переходи і вважають це державним кордоном, хоча чому саме там, якщо Васильівка всередині Запорізької області, а вони ж вважають всю Запорізьку область своєю, та тим не менш, вони на цьому там північніше того НЛО, так званого, на розвілці між Херсонською трасою на Енергодарі, далі на Каховку, і Кримською трасою Харків-Сімферополь, вони влаштовують там прикордонні різні пости і загони, і надалі ставитимуться до чоловіків з окупованої території, хоча вони і не взяли російські паспорти, як до своїх підданих, яким заборонено виїзд за кордон, якщо їм там є, вже не виповнилося певної кількості, здається, у них зараз 55 років. Хоча оголосили про мобілізацію до 60, але якщо у вас немає офіцерського звання в російській армії, то 55 років – це граничний термін, до якого вони можуть не випускати. Скоріш за все, вони не випускатимуть, тому треба ховатися і користатися тим, що у росіян немає обліку громадян. У них немає не тільки воєнкомівського, а взагалі ніяких реєстрів громадян за місцем проживання на територіях Запорізької області. Є певні паперові реєстри виборців в Херсонській області, але вони зовсім не цифровані, і тому їх використовувати для потреб російського воєнкомату аж ніяк не вийде, і тим більше і воєнкоматів самих в Херсонщині ще не створено. Тому, якщо ви переховуватимуться, у вас є багато шансів уникнути будь-яких мобілізаційних заходів, але, звичайно, це ніяк не звільнить від всіх тих негараздів, всіх поневірянь, які очікують взимку на окуповану, особливо правобережну Херсонщину, якщо тільки вона не буде звільнена. Або, скажімо так, до того моменту, як вона буде звільнена.
Тому що я впевнений, якщо що такі загальні, то якщо все ж таки є можливість у вас не нехтуйте ні своєю безпекою, ні безпекою своїх рідних, то краще виїжджати з тимчасово окупованої території. Пане Володимире, на цій позитивній ноті я пропоную поставити крапку в нашій сьогоднішній розмові. Дякую вам за цю змістовну розмову. Ми зафіксували ваші всі позитивні сценарії. Сподіваємося, так і буде. Я нагадаю нашим глядачам, з нами був сьогодні Володимир Молчанов, це херсонський активіст та політолог. Говорили про деокупацію півдня нашої країни. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, коментар та дзвіночок під цим відео.